почали садити город. Маленький свій. Єстественно, кури у нас закриті. Тепер я буду ходити і рвати їм траву, підкашувати серпом. Так як ви знаєте, що я живу в городі, трави у нас немає, то так і приходиться ходити під воротами, у людей, під заборами. Ну, а щоб курочки неслись, звісно, їм треба трава. Ну, ми будемо їх, звісно, випускати на сонечко. Ну, це буде, все происходить вечором, щоб вони не літали, ніде не бігали. Хоча би хоч на часі, щоб получали сонячні лучі, вітамін D. Ну, буде, звісно, усилене питання у них, буду покупати всі вітаміни. Так що, надіюся, ми будемо і літом теж з яйцями. Мої коровки застоялись. Ну нічого, красавіці. Після Пасхи на другий день, в понедільник, ми вже будемо виходити на пашу. Прийдеться мені йти і ділати тирло. Тирло у нас – це такий загон. З досок ми ділаємо. В обідній перерив ми заганяємо туди коров. Люди приходять, дують, пастухи наші віддихають. Так як корови вже почули, що на вулиці тепло і зелень, звісно, вже вони і їсти не хочуть. Ну, а тілочка буде наша стоять в сараї. Буду я косити траву, рвати її. Нема де її припинати. Нічого, прорвемося. Зараз їй ще травичку зелену не даю. Ну, тому що рядом корови стоять, якщо вони почують запах трави, звісно, вони не будуть їсти. Ну, я стараюсь коровам своїм давати хоча б хоч якусь сочну, так сказати, травичку. Це у мене листя з капусти. О, це наш пес Барбос. Його ви чуєте в кожному відео. В нього рот не закривається, гавкає на всіх підряд. І гав, і гав, і гав, і гав. Да, бандит? Красавець. Доця моя рішила перед праздником красоту навести, покрасить забор. Ми кожен год його викрашуємо. Но так як забор у нас на сонячній стороні, краска постійно вигорає. Приходиться красить. Всіда красим стараємося перед Пасхою покрасити. Навести красоту. Ми ж живемо на центральній вулиці, звісно. Всі йдуть і бачать, дивляться. А так красота яка буде. Умнічка в мене доця. Якщо б не вона, я взагалі б нічого не вспівала б робити вдома. У мене полдня тільки займає базар мій. Сьогодні заказала макуху. Заказувала я 5 мішків, а привезли тільки один. Ну, звісно, я розстроїлась. Привезли останній мішок, оказалось. Брала я по 12 гривень кілограм макухи. Ну, пообіцяли на тій неділі ще підвезти. Ну, на неділю, думаю, хватить. Буду мішати з дертьою, потрошечку даватимем. Ну, а зараз я хочу поздравити усіх своїх підписчиків з Пасхою, з цим світлим праздником. Пожелати всім здоров'я, щастя і благополуччя. Це така красота, яка росте в мене по лісаднику. Я надіюсь, вам подиме настроєння. Не всі живуть в своїх домах і можуть посадити це. Цвітами займається моя доця. Я займаюсь косінням трави. До цвітів у мене просто не доходять руки. Це вона все насаджує, поле тут. Наводить порядки в палісаднику. Персик наш розцвів. Ми його тут не садили. Це в нас за двором. Просто він, деревинка виросла від косточки. Росла-росла 2 роки, на 3-й рік рішила зацвісти. Красота. Тільки потепліло у нас пару днів, тільки як всього.
Пчол дуже мало на деревах літає, неізвісно. Будемо з фруктою в цьому году чи ні. Ну, може ж вилетять пчоли. І сирень уже викинула. Слива наша. Цвіте вовсю. Мало, звісно, пчол. Ну, надіємося, що сонечко припекло і пчолки появляться, вилетять з своїх уліків. Смородина наша теж цвіте вовсю. Красота. І запах, звісно, у нас стоїть зараз. Прелість. Таке маленький обзорчик красоти весенній для вас. Ну, я надіюсь, воно подиме вам настроєння. Пчолки жужжать, сонечко, запах. Поздравляю іще раз всіх з праздником і здоров'я. Саме головне, всім моїм підписчикам здоров'я. Спасибо велике, що ви підписались на мій канал, дивитеся мої відео, пишете коментарі. І всім хорошого-хорошого праздничного настроєння. Моя доця садить не тільки цвіточки палісаднику улічні, але вона мене ще займається і комнатними цвітами. Ну, якщо там на вулиці я цвіти якісь іще можу посіяти, посадити, то комнатні цвіти – це для мене темний далекий ліс, якийсь дрімучий. А вона в мене любитель. В тому году завела собі фіалочки і тепер їх розмножає. Тут у неї не тільки фіалки, є тут і пальмочки різні у неї. Я навіть не знаю, як вони називаються. Чесне слово, це все робить моя доця. Так що у нас в домі ботанічний сад. Ну, на літній період вона, звісно, все це, всі цвіти виносить на вулицю. Герань вона буде теж висаджує постійно палісаднику. А потім на зиму опять її викапує і опять в хату. Ну, звісно, роботи вона собі знаходить. Ні, взагалі, я люблю, як вони цвітуть. Ну, тільки не займатися ними. Ну і всім пока.